Автомобиль для бойцов АТО подготовили волонтеры Сватова. К благотворительному проекту привлекли участников всеукраинской патриотической акции «Трухановская сечь», которые гостили в городе. Они собирали благотворительную помощь на ремонт и красили машину. Что из этого вышло, видели наши корреспонденты. Этой старенькой Ниве уже 37 лет. Сватовские волонтеры ее реанимировали, поставили новый двигатель, перебрали ходовую и теперь готовят к отправке в АТО. На новое лобовое стекло и электрику им помогают собрать деньги участники всеукраинской патриотической акции «Трухановская сечь». Среди них Юрий Аксенин, сын погибшего героя Небесной сотни. Кошти так для допомоги армии, потому что там есть недостатня кількість, скажем, тех самых автомобилей и взагалі. Фінансування воно як було волонтерським, так і продовжується, тому що скрутно зараз на державі. Автомобіль волонтери виставляють в центрі міста. Беруть в руки плакати з призивами помочь армії і прозрачну урну для денег. За час собирають чуть більше 1000 гривень. Трошки, знаєте, так підштовхнути їх на розуміння, бо дехто називає це, що відбувається в країні, АТО. А насправді це є війна вже третій рік, і це не визнається офіційно. Розположились учасники акції в Сватово на горі возле Казацької вишки. Здесь вместе они красят машину. Фарбуємо машину, яка потім поїде на передову до хлопців. І аби вона там була менш помітна, ми її фарбуємо у камуфляжні кольори. Также молодые люди внутри машины пишут для бойцов свои пожелания. Бажаю їм удачі і незламної сили духу, щоб вони не втомлювались боротись. От обереги ми намалювали на колесах також, щоб вищі сили були за них. Людина погодилася передати транспортний засіб. Правда, він був трошки в гіршому стані, ніж він зараз перебуває. Там ще треба дещо доробити, але це не є не проблема. Зараз його повністю відновлять, підготують, щоб він був готовий на 100% для виконання тих завдань, які там будуть ставитись. Для завершення ремонту машини, говорять волонтери, понадобиться ще около недели, после чего ее передадут в АТО, в одно из военных подразделений в Донецкой области. Юлия Щербак, «Події».